Сьогодні це молитва, сьогодні це пам'ять, сьогодні це скорбота, і сьогодні це надія. Надія, що ми йдемо з Божою допомогою вірним шляхом. Ми всі говоримо, що Майдан не закінчився. Безумовно, не закінчився. І на сьогоднішній день фронт боротьби не тільки на сході, а скоріше навіть не на сході. Цей фронт проходить через серце і душу кожного з нас. І якщо цей фронт нас не зачіпає, то ми програємо Україну. Якщо сьогодні хтось залишається байдужим до того, що відбувається, це людина, як мінімум, зрадник України. Сьогодні нас повинна єднати все те, що веде до перемоги. Майдан – це оці люди, яких сьогодні немає поряд з нами фізично, але духовно вони поряд з нами. Є сірники довгі. Є довгі сірники. А де? Thank you.